Нещодавно до нашого краєзнавчого музею завітав шпак Юрій Анатолійович. Прийшов він за порадою і за допомогою. За порадою з тим, що його батько, відома людина у нашому місті, заслужений машинобудівник і людина, яка про цю людину мають знати не тільки сміляни, але ще й гості міста. Тому що, коли проходять екскурсії, ми обов'язково розповідаємо за підприємства, які були у нашому місті, які працюють і донині. Тож, ми вирішили зробити таку експозицію, яка присвячена нашому шпаку Анатолію Лукічу. В експозиції знаходяться його особиста ручка, годинник, посвідчення заслуженого машинобудівника України і ряд державних нагород. Тому що ми вважаємо, що ця людина, яка прийшла на машинобудівний завод 18-річним юнаком, який проробив в котельному спочатку цеху, потім став майстром, і пройшов усю, можна сказати, ланку від робочого до керівника таким потужним підприємством, яке було ще побудовано в 1840 році. Тож, майже півстоліття ця людина, яка віддала своє життя, свою працю, свій досвід цьому заводу, на благо, звичайно, наших людей. Тож, експозиція зараз знаходиться, і всі люди, які приходять, можуть побачити, подивитися, і ми розповідаємо обов'язково і за людей, і за підприємство. В спілкуванні із шпаком Юрієм Анатолійовичем він просто запропонував на свою допомогу. Ви знаєте, коли він зайшов, він запитав, які нагальні потреби зараз в нас в музеї. Саме нагальна потреба – це було, звичайно, східці, тому що кожна людина, яка приходить, ми ж обов'язково турбуємося ще й за безпеку. А це сюди приходять і діти, і дорослі, і люди похилого віку, і діти із особливими потребами. Тож, звичайно, ми саме перше – це у нас були східці. Зразу пішли на зустріч, це все оперативно було, закупили плитку, все. Тож за тиждень, незважаючи на погодні умови, що і дощ ішов, і грози, і це у нас вже дуже гарні східці. Все, що тільки можна було, все було зроблено на, можна сказати, на вищому рівні. Тож запрошую всіх смілян і гостей міста відвідати наш краєзнавчий музей, переглянути цю чудову експозицію. І завжди ми раді всіх зустрічати.